хотів би доповісти про обстановку, яка проходить в місті за ніч, що у нас виникло, що у нас на ранок відбувається. За ніч все тихо, все спокійно, всі працюють, все працює. Інфраструктура критична у нас працює по водопостачанню, водовідведенню, теплопостачанню, вивезенню сміття. Все у нас працює згідно графіку. Крім того, хотілося б зазначити, ніяких ні обстрілів за ніч у нас не було. Ми готуємося, звичайно, до найгіршого. Сьогодні зранку ми почали ще обладнувати блокпости на в'їздах в місто разом з територіальною нашою обороною, з хлопцями, з добровольчими батальйонами. Крім того, вчора з'явилася інформація про те, що начебто вийшла директива про формування добровольчих батальйонів. Сьогодні ми проводили нараду спільну з територіальною обороною, ще вночі вчора розпочали і сьогодні проводили, зараз займаємося цим питанням. Всього озвучувати не буду, але сподіваємося, що ці питання вирішаться якнайскорішим чином. Хотілося б зазначити важливу дуже інформацію, що з сьогоднішнього дня комендантська година на Черкащині вводиться з 8 години вечора і до 6 години ранку. Просив би нікого не покидати свої домівки, просив би нікого не виходити. Дуже багато звернень громадян щодо там ліхтар горить, там ліхтар горить, там ліхтар світиться. Тому зазначаю, що зовнішнє освітлення по місту повністю відключено. Те, що у нас офіційне. Те, що неофіційні ліхтарі у когось на домовладіннях відведені, чи відключатель, чи графік день-ніч вмикається, він автоматично. Будь ласка, люди добрі, приведіть свої ліхтарі до відповідності. Ми сьогодні, вчора поїхали, пофотографували. При необхідності ми все ж таки будемо потихеньку відключати, але дуже багато ліхтарів по місту світиться. Щодо роботи громадського транспорту, також були звернення. Я вас прошу, з настанням темної пори доби залишайтеся вдома і не виходьте, тому що працюють спецпідрозділи, працює територіальна оборона, по виявленню диверсантів. Ви бачите, що в нас дуже багато міток з'являється, ще якихось позначок. Ми не встигаємо реагувати на всі мітки, на всі позначки. Якщо хтось замітив, будь ласка, проявіть свою громадянську позицію, зафарбуйте ту мітку, закидайте піском, телефонуйте на 102, телефонуйте до чергового виконкому, лінії перегружені. Тому ми не встигаємо на всі реагувати відповідно. Проявіть свою громадянську позицію і самі відреагуйте на це. Громадський транспорт, звичайно, у нас є перебої, тому що у нас перевізники задіяні в перевезенні і тероборони, в перевезенні кадрових військових, в перевезенні військових на постійні місця дислокації, не буду оголошувати куди. Тому перевізники надають без проблем свої автобуси, і ми їх задіємо і для військових потреб. Для військових потреб ми вилучаємо деяку техніку в деяких підприємців. Для військових потреб хотів би подякувати. Вчора на моє оголошення відкликнулись люди, підприємці, мешканці міста. У нас створений матеріальний резерв, якого, напевно, не було протягом 30 років. Тому люди завезли і лопати, і відра, і інструменти, і будівельні матеріали. Дуже багато всього людьми завезено. Матеріальний резерв створений, продукти харчування є, матеріали є, все поки що є. Так, дійсно, у нас присутній склад і речей, речі щодо біженців, матраси, куртки, теплі ковдри. У нас створений пункт в будинку культури в центральному. Будь ласка, туди приносьте, тому що люди вчора ми зустрічали із потяга з Києва, багато повертаються людей з Харкова, їдуть. Ми їх максимально стараємося розміщати людей, тому пункт прийому теплих речей, одежі у нас в будинку культури. Ми єдині, ми єдні. Я хочу подякувати кожному смілянину. Вчора показали, навіть в роботі там мішки, що нагружали піска, 6 машин піска люди перегрузили в мішки. Просто молодці. Хотів би подякувати всім, хто долучився, хто не долучився. Ми єдні. Якщо хтось, нагадаю про мітки, про диверсійні групи, якщо хтось захуйла, він не з нами. Дякую. Збройним силам респект.